Всім привіт! Друзі, прогріваю машину, знайшов відеокамеру і вирішив зняти для вас таке цікаве відео. Їду зараз на нову почту, везу пилок, люди замовляли, і також їду до Андрія Баскевича. От везу йому, ось покажу вам, бачите, пилок для нього. Тут прополіс в мене замовляли, ну це на відправку. І їду до Андрія, відвезу йому. І заодно ми там зустрінемось, напевно, з ним в торговому центрі. Раз є камера, то для вас познімаю, якісь питання позадаю Андрію. Так що, кому цікаво, влаштовуйтеся. І, як то кажуть, приємного перегляду. Пока. Ось і наш Андрюха, привіт! Здорово! Ну що, побався на камеру? Да, да. Так, держи своє замовлення. Все, дякую. Зараз розчитаємося, давай. Та це ти що? Це я тобі казав, мені треба на півтора місяця, ти мені, коротше, на год запас дав. Поки я камеру нашу в машині, як ти насчет кави попити? Кави, без питання. Та я каву час... не п'ю, я чай поп'ю, а ти будеш каву пити. Пішли, поп'ємося, не бой. Привіт, друзі! Спіймав я Андрюху Баскевича. Всі ви його знаєте, не буду дуже рекламувати його. Це, в принципі, ми на ньому трошки попіаримося, порекламіримо. Ні, ну реклама – це хороша тема. Зустрілись ми, так сказати, Андрюха пилок у мене замовляв, це я вже себе рекламую. І вирішили трошки попити чайку, кофійку та обсудити, як в кого справи. Так що, друзі, вийде в нас такий влог, так? Так. Ну, маленьке таке інтерв'ю. Ти будеш як цей, як я йому казав, будеш як Дмитрій Гордон. Я це збиваю рамки і дивлюсь Гордона, його інтерв'ю. Ну, кстати, дуже цікаво, бо тому, або як Дудь, коротше. Дудь. Да, Дудь. Ну, коротше, буду як Дудь. Ви вже бачите, вже фініш. Ми час ходили такого круг Полтави і шукали, де нам приземлитися. Тому що везде битком народи в кафе і везде. Так що знайшли якийсь куточок. Я бачу, що мене лице не дуже його видно, ну нічого. Да, нічого. То, да. Щоб було не видно, що ми з Ванією поспілкуємося. Ми будемо спілкуватися просто, в принципі, ми з ним, я вам казав і раніше на своїм каналі, і що ми живемо, в принципі, з тобою в одному місті. Ну, тільки в різних районах. Так, да, ні, ми ж на різних районах живемо, але ми як живемо? Ми на квартирний віддих, диванний віддих, у нас тут пасіки дуже далеко знаходяться. Тому я тобі 100 разів сказав, давай хоч пиво колись поп'ємо. Ми пиво ніяк не можемо. Тепер я пиво не п'ю, ми прийшли пити чай і кофе. Якщо ми на камеру будемо пити пиво, це буде кіно. Так чу, так це наоборот інтересно буде, бачиш, це переглядів буде в тренді. Вони так будуть в тренді. Так, ну, Андрюха, дивись. Давай, що поки, ти... поки время в нас є, хочу спитати, що тобі, як справи? Бжолок заніс? Справи нормально, в принципі. Бджіл ще не занесли. Не знаю, чи громко чи ні. Нормально. Люди хай слухають, вони сидять боком. Це для них буде маленька інформація. Бжоли ще не занесли, планую заноситись на вихідних. Поїду, занесу, тому воно похолодало. Трошки зайнятий був, оце так. Ну, а так, в принципі, все нормально, працюємо, рамки збиваю. Підготовка до слідуючого сезону. Влад, помічник, зараз прикручує на восьмирамочник і ППС не прикручує рейки. Це теж геморрой, це ужас, ну, чуєш? Доробляє. Ти мені скажи, давай це я тебе так буду сумбурно питати, бо ти і так на каналі своєму все розказуєш, розповідаєш. Звідки в тебе взявся Влад? Хто це такий? Влад, це з села Сівачок, да. Він тебе працює, так? Да, він працює, у мене це другий год. Ну, якби полковий через парень. Да, парень толковий, молодий, звісно, гарячий дуже. І він любитель охоти і рибалки, то він, звісно, в цьому плані не дуже стабільний, що його на вихідних немає, і коли він нужен. А так, в принципі, він молодий хлопець такий, ну, з мозгами. А бжол він немає? Є, бжоли в цьому году завели, там він купили, і ройка він зловив. Так дивись, він навчиться і... Я йому, ні, так я йому сказав наоборот, я зробиш невеличку пасіку, якийсь пакет поможу тобі продати, щоб теж йому доповнительний заробіток був, понімаєш? Тому що ти ж людині не можеш платити дуже багато, чого не можеш багато платити зарплати зараз, тому що... А ти що більше платить, найбільше заробляють. Ти йому хоч зарплату платиш, чи він тебе за їду? Ні, він якраз за їди він у мене не отримав, тому що щоб їсти. У мене жінка сама там не сюди знаходиться, тому з їдою. Так, ну я давай тоді розкривай свої тайни. Скільки ти йому платиш? Плюс-мінус. Чи це тайна? Ні, та тайни ніякої немає. Скільки 250 гривень було, ну це в день. Це да, це в день, це він обідні перерви, він рядом живе, там він пішов собі перебідав, це мене перетруждаючись. Ага, нема такого, що він там огороди копає, що це таке там рамки збиває, ну, таке все. Тобто на наступний рік він буде получати 300 вже в день. Це він робить з 9 до 6 час перерива. Тобто я вважаю, що це для села, нікуди не їздивши, домашні, 6 тисяч і плюс там даєш, плюс mm-hmm. Я йому розказав і те, не хочу там квартир. Ну, я так само да. Славіку теж пакети 250-300 гривень, теж, то нормально. Ти ж мед здав. А ти чув, що ціна піднялася? Ну, я не чую, я знаю прекрасно. Да? Мене, одне мене радує, що в мене було небагато меду.
Чуєш, ну я теж здав ще по 36 тоді, ну це в мене були плани свої. А ти теж здавав десь плюс-мінус? По 35 я здав 35. Його. Ну, у мене одна радія, що у мене було всього-навсього 3,5 тонни. Якщо в мене було 10 тонн, то я тут сидів і плакав уже зараз. Чуєш, а як ти думаєш, ціна ще підніметься? 50 вже в цена. Ні, ну, а 50, ще буде 50 підніметься і на слідчий год. Перший мет однозначно, хоч його буде багато, хоч його буде мало, однозначно буде ціна нормальна. Чого? Того, що його вивезли вже і довезли, ну, його вивезуть увесь. Не все. Тому ціна буде. Тому є а смисл. До 60-й буде в цьому? Я думаю, що ні. Ні? Ні. 50-й буде планочка? 50? Ну, 50 є вже. Ні, ну, план. 50 є, я думаю, що ну, може там 52 якихось. Для великий, за великий об'єм із доставкою експортеру на базу туди. На базу, то буде. Чуєш? А так, в принципі. Андрюха, розкажи оце нам, бо ти оце все розказуєш. Кажи, бо тебе не чути. Не так, чути, я добавлю громкості. Ти оце займаєшся тільки бджолами, чи ще щось ти робиш? Ну, от я тільки бджолами. Чим ти... Ну, я займаюся тут. Ні, дивись. Я займаюся давай тільки... Давай так, де ти береш гроші? Де я беру гроші? Гроші? Ні, не серйозно. Гроші? Граю в гриві автомати. Ні, ні, а якщо серйозно? Давай серйозно. Ну, якщо серйозно, я займаюся тільки бджолістом, займаюся... Ну, як займаюся? Зимою, в принципі, оце... Годів три я вже нічого не роблю, в принципі. Mm-hmm. Я раніше подзаробляв ще на музиці, ходив по кафешках. Як я попав сюди в Полтаву взагалі? Як я попав в Полтаву? Я можу саме по історії якусь розказати, хоч люди то знають. Розкажи, наверное. Хай ну комусь. Я займаюся бджільництвом. Молодіж. Шабутна. Коротше говоря, займаюся бджільництвом з 8 класу. Як почав займатися, то є. Як я займався, я на каналі розказував, я там зразу побачив у знакомого вулик, він привіз, там 4 штуки, думаю, блін, щось таке інтересне, щось там копошиться, що воно таке. Я думаю, і ми, коротше, пішли в осінні гнізда, потім нас здавали, бляха, і біля цівків положили, і думали, що вони будуть... А, це ти відео розказував, так, що будуть там... Я пам'ятаю. А потім вже так, потихоньку я розсею, і там пішов до поваря Віталія, що показував це, в нього там сухозна пасіка велика була, 307, я так потихоньку навчився. Чого я, до чого я веду, що я попав в Полтаву, В 10 класі я учився і поступив у Гадіч заочно, я учився і паралельно учився в школі бджільництва в Гадічі. Потім поступив, я сюди ж думаю, далі куди поступати. Наші мені такі всі, блін, менеджери, раніше було модно менеджер, або на менеджера, або на бухгалтера. Це модні були, а, ще вчитель. Нахер, думаю, воно мені всралось. От, ну, підпікаєш, якщо ні, за таких слов. Та нічого такого немає тут. Тоді, коротше, я вже поступив у Полтаву, на Полтавський аграрний коледж, на зоотехніку бджільництва. Да. Тому що я так сюди попав. До цього я времені взагалі музикою не займався, взагалі, ніхто мене в сім'ї не займався. І, коротше, підзаробляти треба, туди сюди і щось. А, технік на концерті когось. Треба від групи дати якийсь цей номер. Я на гітарі граю ще, зіграв, ну нормально, яка получається, ну десь там. І тож під мінусовку туди-сюди. І то я техніком як начав цей, і ще ж в Полтаві завис, і жаль, за подзароботок. Тоді почав по кафешках робити, по свадьбах, і в Києві. Я 10 років проробив музикантом. І пасіка була в мене, я їздив, пасіка невелика була, і з музикою. І це тільки 3 роки, як я вже не подзаробляю ніде, тільки займаюся, ну, виходить бджільництво. Всі тебе бачать, ти є канал в Ютубі. Це чисто хобі, так. Ні, ну, є воно, так. І... Останнім часом я бачу в Фейсбуці, ти там бабло лопатою прям гребеш за поздравлення. За поздоровлення. Відео поздравлення. Да. Ну так. Є таке? Ну, часа це так. Да, а якщо я захочу завтра замовити тебе, щоб ти поздоровив мене з днем народження, наприклад? Завтра не поздоровлю, тому що в мене времени немає. Ну, до прикладу. Якщо десь за 7 на 7 днів, 350 гривень. Друзі, 350 гривень, якщо ви бажаєте, щоб Андрій вас поздоровив. Ну так, це не реклама, тому що... Ні, чесно, це реклама. Чесно, воно мене чуть-чуть піднапрягає, чого напрягає, бо це... Ти так думаєш, там, що там 3 минути я сидів, поспівав. Да. У мене, наприклад, якщо трека немає, якщо пісню не записано, у мене уходить на 2 пісні цілий день. І воно мене чуть-чуть напрягає, що це дуже багато. Тому, якби, якщо хто зараніше, то я ділаю, так. Mm-hmm. І то це ж сезон, все, які там... Ні, ну це про сезон ми знаємо. Коротше, ти трошки граєшся в міжсезоні, трошки да, підспіваєш. Оце ще трошки, до чого я заробляю, так. Да. Потім, з прошлого року я запустив інтернет-магазин і ще ж розповів. І ще мене перед цим був. Чуєш, ну це буде реклама, з реклами ти дуже міняти два шлях. Так, звісно, це серйозна тема. Це шутка, друзі. Ну, давай. Дивись, ще до цього. Я хотів тебе запитати. Я ділив, що всім займався. Бачиш, я такий чоловік, в мене магазин був уже. Да. І інтернет-магазин у мене був не бджільництво, у мене був текстиль турецький. Да. І воно до таких фейдюжу. Ну, це колись було, так? Ні, воно було до цієї війни, коротше, до цих всіх повишеній долара. Класний товар був, привезний. У мене зараз поставщики є, кстати, кому треба текстиль, без проблем.
Я все продав. Ну, коротше, я займався інтернет-торговлею, класний магазин. І коли почалася ця двіжуха з доларом, я просто його зрозумів, що треба швидко скидувати, бо діла не буде, оці всі колебки, ну, з 8 на 25, понятно, що товар дорогий там, і все. Він, я скинув, і все. Виходить, я тоді займався інтернет-магазинами, нормально, я шарю в цій темі. Сьогодні, на сьогодні день, що я займав? Уже год в мене інтернет-магазин для бджільництва, це я запустив, і зараз я його розвиваю, і ще більше буду розвивати. Це ж я хотів це за нього запитати, побалакати окремо за цей інтернет. Інтернет-магазин, як він називається? Бо багато хто Баскевич не знає. Баскевич Кумбьо. Тобто я думав придумати якийсь бджілка. Це його можна в гуглі знайти, да, правильно? Його можна знайти в гуглі. І що там є в цьому інтернет-магазині? Є, зараз товари там, ну як, медогонки, столи, мускотубки, ну все те, що треба. Там є... Дивись, є вся продукція, навіть можна і Демар, просто їх ще не виставляв, ну і Демар, і Стремецько, вся продукція, яку виробляють два заводи, я з ними співробітую. І я є офіційним ділером. Це АВВ 100 Дергачі і це Меліса 93. О, тобто, дивись, я поняв, заводське обладнання, то що не сам там в гаражі робиш. Ні. А оце я хотів спитати, бо до мене буквально пару днів назад питали, що типа у Баскевича ціни дешевше, ніж на заводі. Це не кидалово, кажу, та ні, не кидалово, я Андрія знаю давно, тому, друзі, це не кидало, це буде рекламка така. Ціна, люди пишуть там, що на сайті. На сайті ціна рекомендована, рознічна ціна. Це правило, це етикет торгівлі, навіть можна так сказати. Є, виставляють, я знаю, менше, це етикет торгівлі. Ти можеш виставляти розніші, нормальні, рекомендовані ціни заводу. Далі ти індивідуально розмовляєш з клієнтом. Ти йому скидку робиш індивідуально. Хтось платну доставку робить, хтось там цей. Я видіваю, тобто на сайті ціни рознічні. А так ціна дзвонить, та договоримося. Я не озвучую, які ніде не озвучую. А зараз якісь ідуть акційні скидки, так? Новорічні до 25 грудня, це ж АВВ 100 і Меліса 93 до 31 січня. Друзі, ну, якраз завтра я постараюся виставити відео завтра. Ну це взагалі буде і шикарно. Так що до Нового року можете вспіть, кому потрібно медогонки, столи, ну в принципі так, все. Ну люди заказують, так. Телефонувати до Андрія. Гарантія заводська, та хай дзвонять, так, звісно, я телефону ставиш, або я напишу, питань немає. Зайдеш на відео, напишеш. Або закріпиш. Може, люди багато ж дзвонять. Оце щось просто. Друзі, не... телефон Андрія я закріплю в першому коментарі. Так що кому будуть потрібен інвентар, обладнання, там буде телефон, до нього будете телефонувати, він все розкаже. Ну так, оце ще дуже доповниш. Маєш, коли купляють, от дзвонять пасічники, ну вони дійсно слабо розбираються. Так. І ти їм даєш правильну інформацію, кажеш, тобі ця медогонка не нужна, а тобі оця нужна. Або тобі стіл не підтримує. Ти хочеш трошки сюди ближче до мене. Я не коронавірусний, не переживай. Трошечки. Я ж тебе зразу спитав, не коронавірус. Ні, коронавірус. Просто, ну, щоб не чути, да, бо шумно може, друзі, то вибачайте. Ми неждано не гадаємо, ми не планували. Це все спонтанно проїздили. Я привіз просто пилок і була камера, тому взяв. То, в принципі, ну, люди ще отримують інформацію, теж їм треба. Не просто якийсь менеджер сидить, дівчинка, яка не купляє, не рве, що вона, що її, є, би записати і відправити. Тут чуєш конкретна інформація. Давай тоді на цьому питанні ось дивись. А якщо якийсь брак, все ж буває, що тоді робити? Ну, брака, хто вирішує це питання? Ну, я, звісно, вирішую. Тобто, якщо в тебе замовили медогонки, не дай Бог щось таке, то це до тебе. У мене медогонки, ну, за год було 3 медогонки по гарантії. Блок. Ну, тобто, дуже, гарантія сервіс, є. Сервіс працює, тобто, ти відправив блок, тобі другий відправили зразу. Це ж я за цей питання, щоб люди не переживали. Це гарантія заводська, все як положено, тобто, це не шарамиги. Ага. По тому, по цьому просто можна закрити, і все, кому що треба, без питань, воно, ну, добре, люди заказують, і це все нормально. Ніхто нікого не кидає. Ну, у мене тільки один мінус, знаєш, може мінус. Да. Ще я беру 100% предоплату. Ну, так це... ну, тому що якби, якщо медогонка стоїть 32 тисячі, ну я не готовий її на себе взяти і оплатити, а потім хтось її прикалувався, блін, доставка стоїть 2000 гривень, так. Я буду платити більше, ніж я заробляю. Ну, це просто, розумієш, ну, апріорі це не може бути. Все, бо некоторим це не нравилось. Ну, хоча людина видна, я нікого ще не обманую, не планую обманути. Тому що теж люди, ну, це довго розказувати, не треба на цьому замислюватися, давай щось друге. Бо... Я зрозумів. Тепер ми дійшли до того, що ти бабки в тебе вже. Я посчитав, порахував з пасіки, з пісень і інтернет-магазин. Так. Я тобі скажу так, треба займатися і крутитися не тільки з пасіки, тому що ну, така життя стала. Чуєш, а ти не боїшся, що зараз почнуть писати? Знаєш, як нас люди люблять? О, бариги зібрали. Так хай пишуть, ну така причому. Ні, ну. Бари... ні, дивись, хай пишуть бариги, так а ви без бариг як? От я мені дуже все написав барига. Я взяв і сказав, подожди, барига, да. Де ви будете купляти, інвентар? Де ви будете мед здавати без бариг, оцих якісь купляють мед? Мені просто без реклами, куди ви будете дівати цей мед свій? От вспомніть оце
все, що було, ти повниш, що було, що було це раніше, 10 років назад. Куди ти, ти не знав, куди тримати, то бідонами беру. Да, так само зараз ти в інтернет-магазин зайшов, ти купив дешевше, ти купив з заводу. А до тебе в район привезли якусь медогонку галіму, блін, 20% наварили там, коротше, 100%. І ти купляєш її там, тому що в тебе вибору немає. Час інтернет — це велика сила, розумієш? Ну, це бомба, так, просто що... бомба. Тому тут заробляю, ну, писання не вважається заробітком взагалі, а ті, що прямі ефіри робив, це так, розважаю. Чисто по приколу. Ні, так, що жінки, це таке, розумієш? Я сам дивився, це прикольно. Це прикольно. Вони завжди виходить. По інтернет-магазину буду розвивати, буду продавати, тому що це якби інтересно. Я в цій темі шарю, одніше шарю. Ти будеш додавати? Додавати і продвигати на магазин, тому що я ще кероблю практично час зі своїми підписчиками, тому що їх багато. Це ж не вся Україна, не всі платіжники, і все. Оце так. Тому доход, да, зараз можу сказати свободно, полгода, що я вже починаю серйозно в інтернет-магазині, то й да, все, питань немає. Ну, пасіка все одно це основне, це даже розговор. А що в тебе з пасіки? Ти займаєшся, ти хто? От ти медовик, пакетчик. Я універсальний чоловік, я не зв'язаний. Більше чого ти отримуєш? Пакет я ще не продавав, хоча планую пакетну пасіку зробити. Матки, і маток попробував, і все виходить, я можу сказати, що сока їх продав, мені абсолютно не умі. Продав десь більше, ніж 1500. Ну це якби невелика сума, невеликі це то є об'єми. Чиж, ти зазрався, я... Ні, ні, це, ну, трошки, це трошки, це, ну, це небагато. Це, ну, ні, якщо обше колісно, якщо так, може, то небагато. То тисяч дві, якщо не плотки брати, це мені нема чого скривати. Це... Хай кожен стане, зробить. І я поняв, що я так багато не готов робити, щоб сім'ю це не бачити. Mm. Це, коротше, в мене куча времені. Я, ні, ну, що це... я за літо вспоминав і бачу перед собою, це нуклеус. Я зараз, ну, що я літом пройшов, що я бачу? Нуклеус перед собою. Ти більше звісно. Я діло, що на слідчий сезон беру менше маток, а через рік ще менше, наверное, візьму. Я діло в тому, що дивлюсь, що, ну, це життя. Так, ти, що направляє до мене. Да, я до тебе направляю. Хоча я теж направляю до інших. Так що мене теж хватає. Ну, тому матководство, потім... Ні, давай по-перше, це в тебе що? От просто зробимо по ступень. По чому перше? Чи по роботі? От чого ти більше отримуєш? О, там, мед, пакети, матки? На сьогоднішній день матководство. Перше це матки, потім? Потім це мед. Мед. І все, пакети ти не продаєш. Позапрошення пакети ще не продаю, буду продавати через годів два. Я ж запускаю восьмеро машинки, це з них якраз і буду продавати. Ага. Ще годів два назад я стояв на опиленні і заробляв ще на опиленні. Вроді і небагато, ну, я по 500 гривень сім'ї, ну, це і все равно добре. 50 тисяч мені якби привозили, то це, ну, для мене на те время, коли ти постійно в долгах, це час трошки вже розкрутився, трошки легше, да? А коли, ну, ти сам знаєш. А сім'ї дуже сідають на опиленні, просто я ніколи не їздив. Я перший год постав, бо я взагалі не бачу ніяких просідань. І другий год нормально, а третій год щось реально простіло, це я замітив. А ці два роки, вони, коротше, стоять в поле. Взагалі, щоб ви так розуміли, ізолірованих полів дуже мало, вони не можуть зробити, щоб так, щоб жила не знайшла. Я стою в полі на опиленні, тут поставив пасіку, а вони літають, коротше, туди на товарний соняшник і носять мед. Тому вони не почитали, а ще й мед носили. А коли вже, звісно, не пізніший соняшник сіють і нема ніде нічого, то воно, ну, саме трошки вжило, це без питань. Ага. Ну, все одно, в принципі, на те время треба було їхати, тому що це, ну, ти ж розумієш, треба все одно, щоб був дополнительний доход. Хорошо, а оце в тебе, дивись, всі ми, ті, хто займається блогінгом, чуть-чуть, там, відео знімає, в нас канали монетизовані, є якась все одно реклама, ну, хтось там просить. От мене недавно попросили дубовики, щоб я допомагав рекламі ваші на їх. З цього ж теж йде якийсь заробіток? Ну, йде, звісно. Не малий, це... в принципі? Чи... Ні, я машин не купляю із того, з доходу з Ютуба, і я вважаю, що, ну, як, ну, я би сказав, я не годи заробляю, я сам Ютуб платить десь $1000, десь виходить. Може тисячу, бо це сам Ютуб залежно. Десь тисячу. Ну от сьогодні прийшло мені 1700 гривень. Ну там в мене зараз там просмотрів дуже багато, і зараз ролики такі інтересні. Тому прийшло. А так, 1000 гривень, 800 гривень приходить місяць. Ну, літом, так, да, літом нема переглядів, немає, а так, більше зимою. З реклами, ну, якщо читати реклами, якщо хочеш. Ну, в принципі, не мільйонер ти з Ютуба. Ні, є, з Ютуба я заробляю, ну хай. Ну, 2500, якщо там взяти всю рекламу, тисяч доларів, ну це невеликі гроші. Ну, ти сам розумієш, це таке, це вообще, ну це чепуха. Тобто ти на пасіки основну гроші, основні доход ти должен заробити з бджіл, з пасіки. Ти должен робити там. Ну, тому що ті времена, так, що там народ просто сидить, вислуховує. Коротше, ми з тим, типа, такий цей, і всім все інтересно. Щоб ви розуміли, от ті времена, коли було оце все починаєш, і коли це я їх дуже хорошо запам'ятаю, коли гроші ніхера немає, і коли ти в кредитах і в долгах,
а ти ходив грузчиком, я прекрасно пам'ятаю, так це давно робив. Оце які времена, і я, і ти, я думаю, дуже хорошо повним, тому треба старатися і робити максимум. Якщо ти займаєшся пасікою, ти должен максимум з неї брати, максимум вкладувати, максимум брати. Тому що ці времена я дуже хорошо заповнив, коли денег ніхера немає. І долги, і кредити, і оце все. Тому я вже всю, я стараюся по максимуму брати, і буду розширятися, і буду робитися, буду робити. І оце, тому що ці времена тяжкі були. Ні, це понятно. Та вони і будуть. І Нічі каже, ми помнимо ще ті времена, коли не було хліба за що. Хто давно займається, ті все це помнять. Я починав, як це важко. А ти, я так поняв, ще будеш розширятися. Ну, є плани, так? Так, восьми рамочки додавлю, подивимося, як воно піде, ну я думаю, що нормально буде. Десь на півтисячі оце десь треба вийти і все. І далі не хочу. Ага. Не хочу, тому що ну, є, кроме цього всього, ще є сім'я. Ні, ну, ще це... є. Треба просто заробити на жилье, на машину нормальну, треба для цього постаратися. Все. А так, там упасти на ті пасіки, ну ти ж сам, що і на пасіці ми тратимо все время. Ні, я тут понімаю, розумію. Люди, може, не да, багато хто цього не знає, думає. Ми живемо дільно, ні, просто багато хто думає, що чим більша пасіка, це вже все, мільйони просто так падають і ні, так далі. Ні, нічого далі. Мільйонів ніяких немає, і навіть тут вже логічно почитати. Собістоїмость меду дуже висока, у нас дуже висока. Якщо ти почуєш, вона ще більше, розходи дуже великі. Треба робочому заплатити, треба щось купити. Постійно то прицеп, то машина, то і то мене круте, але все одно ти. І то я дивлюся, в мене ще немає ні по навісах, по оце все, в мене вже немає приміщень, і цеха немає, ні того, ні сього. Тобто, ти ще молодий, ще буде? Ні, ну понятно. Чуєш, ти мені скажи одне, є майбутнє промислового бджільництва в Україні? От ти себе вважаєш промисловим бджолярем? Ні, абсолютно ні. А що по-твоєму промислове? Ну, промислове. У нас є в Україні промислові пасіки? Я думаю, що є. Ну, от ці пасіки, якщо ти робиш на ній сам, а не просто наняті. І якщо ти робиш на пасіці сам, і з тобою робить твій син, і один там, чи два помощника, чи три, і ти з ними робиш, це може бути. І хай це навіть тисячу сімей буде. Тисячу сімей, що це промислова пасіка. Ну, на моє лічне цей. А якщо ти просто вложив туди гроші, там, мільйон доларів, ну, грубо, вложив там 20 мільйонів, все. І ти наняв людей, нічого не буде. Ото все до передоверем, мені все розпродають. Ну, тобто сам робиш, люди не тоді, будуть робити. Тоді щось не буде. Кожен чоловік прийде і скаже, о, так це він на мені заробляє, о, так скільки він заробляє, о, тільки оце там брат, сват, оце сімейний бізнес, все, це 100%. Промишлені пасіки, я Сергій Величко показував, є, я вважаю, що промишлена пасіка. Дядько з головою дружить, розвиває його, в нього все нормально. Тобто, оце нормально, я вважаю, що промишлена пасіка. Є таке кількість, він держить, і він знає, що з ними робити. Я не так, що розвів, і тоді стоїш і думаєш, юхорисати, а що з ними робити, ну, розумієш? Ну куди бігти, так. Да. Як його там попривозили, а тоді бройоми, вони привозять пакети, пересаджують, а вони зразу тікають. Ну, це я взагалі не пойму, як так може бути. Ну, все ж таке є, і було. Або як продають вже на Дніпрокур, ну, ти ж сам бачив, і всі люди теж бачать. Тому що це можна заробляти на бджільництві, і можна заробляти великі гроші. Це 100%. Величко, я, ну, в кінці ось це, якщо раніше влікуєш, в останній часті мені здавало, коли це теж він каже, да, можна заробляти, треба з головою дружити, і все. Ну, я планую завтра зробити відео. Ти шустрий. Так що можеш, ну, а що, я зараз приїду бігом. І загрузиш, так можеш без монтажа загрузити. Так, без монтажа, я дуже не монтую нічого. Там нема чого монтувати, так. Ну, ти не проти, якщо я поставлю перед відео заставку на ващину дубовиків? Мені по барабану. Мені що? Мені що? Я ні на кого поганого нічого не кажу, я людина проста. Взагалі, треба бути простому і не ганяти понти. Оце теж, там блогери, оце час насоздавали кучу каналів, оце дивлюся. І такі себе крутих корчать. Ви будьте попроще. І для починаючих блогерів теж скажу. Будьте попроще, знімайте самі себе, не треба нічого з себе корчити. І те, що ви пишете в коментарях, підписуйтесь на мій канал, це вам нічого не дасть, ніяких підписчиків. Ви знімайте годний, качественний контент, який цікавий людям. Оце ви будете нормально, ви зможете свій канал розвити. І якщо у вас три ролика голіми, якось непонятно про що, і ви пишете, підпишетесь на мій канал, ну ніхто не підпишеться, не повірте мені. Всю. Я трошки в Ютубі шурупаю, і Ваня знає, що теж я шурупаю, і цю всю кухню теж знаю, як вона робить. У нас вже да, канали друзі. По 10 років, так що... Нас канали давно з Андрієм, і це я хочу, я ну, ніде, по-моєму, не розказував. Колись канал у нас давно, ну, я був, пройшов після армії, Андрій мені каже, давай будемо знімати відео, показувати, типу, як у нас все воно йде, і будемо і людям доносити інформацію, і щось самі якусь копієчку заробимо. Так що, в принципі, ну... Андрій особисто мене підтовкнув на цю... Я пам'ятаю, тебе було 3 тисячі, а в мене було 1500. Так, да, було десь так, половину менше. Щас я не знаю, я закрив свої, я навіть не знаю. Ну, 1035 мене десь є, ну, треба подивитися. Десь так. Ну, ми десь рівно там йдемо з тобою. Хтось більше, хтось менше. Це таке, так що...
Тут головне навіть не кількість, я тобі скажу так. В Ютубі не головне, не кількість підписників впливає, а впливає качество, то есть скільки просмотрів на ролика. Є люди запилюють через день ролики, а їх ніхто не дивиться, їх дивиться 2000 людей, у нього там 50 чи 60 чи 70, розумієш? Тут головне годний контент, все. Я понял. Щоб людям цікаво було. Да. Ну, не завжди воно є і класний контент, а ніхто не дивиться. Ні, ну такого не може бути. Значить, там щось не так. Ні, ну сам щось не ти думаєш, відео непогане, а воно не йде. Ну ладно, це ми по YouTube дуже далеко зайшли. YouTube це така штука. Сложна. Да. Алгоритми там міняються, кстати. Ну. Так що, розкажи лучше ще що-небудь там хорошого. Про плани ти сказав, про заробітки сказав. Ну так, да, плани розвиватися треба. І магазини хочу. Я хочу, у мене зараз на першому місці магазин стоїть і от це восьмирамочники запустити. О, розкажи мені це про вилики. Я це так наблюдаю за тобою. Ти трошки останнім часом експериментатор такий, я тобі скажу. Оце ти там з ППСом граєшся, вулики робиш. Не простіше було просто, ну, чи купити вулики, чи замовити вулики, там я бачу, ну, вже готові. А ти, бо ти експериментуєш. З матеріалами, так поняв. Ну так, да. Я експериментую, чого я це роблю. По-перше, я щось, і мені так посовітували люди, що от ідеальний розмір, ну, отлічний, восьмирамочник, щоб з нього продав пакет, і остається 4 рамки, і ще чого, хочу восьмирамочник. Він каже, зиму собирати номер. От 9 рамок, уже рамку треба забирати. У мене 10 рамочники дерев'яні, я розумію. Чого забираю. Не проще тоді було купити, наприклад, восьмирамочник в Хімекселі, наприклад. Проще купити, треба ж гроші, не бачиш. Мені, я, наприклад, не хочу розпилятися, що робити там оце 10, чи там, почати купити 50 штук, год пройде, я ще куплю 30 чи 50, потім ще. Я вже мені вже реально надоїло от годами, блін, чекати. Понимаєш, коли ти нормально розодієшся до 50 років, я дивлюся. Ти хочеш все і сразу? Я хочу все і сразу. Я зразу 250 штук зроблю, я їх нормально, якщо запущу, хай вони одноразові їх будуть. Ну їх годин на три хватить. Ну, чого я це роблю? Це ціна. Це на вопрос. Якщо в мене було хоча б там тисяч. А якщо порахувати, що ти їх все одно робиш, оце все. Що просто своїми руками, воно кажеться дешевше. Просто воно... І я буду робити їх. Буває, інколи кажеться, що ну просто як своїми руками ми не рахуємо свої оці роботи. І воно кажеться дешевше. Ну воно то так, розумієш. Ну як посчитати 250 вуликів, купити по 1000 гривень, і то ще по 1000, ну десь, наверное, хімексерен, це по 1000 десь. О, я не знаю. Ну десь по 1000, грубо говоря. Так це по 250 тисяч, йо пересити. А тут я вложуся, ну хай там, ну хай, не знаю, 30-40 тисяч, ну і різниця є, хай 40 тисяч, різниця существенна є. Я скажу потім, скільки він стоїть, скільки той, да, дуже довго робить. Хто захоче це, зараз не хочу, я виключу телефон, бо тому що це діло не буде. Ага. Зараз, треба однозначно. Ну, з системою ти, в принципі, оприділився, правильно? Да, вже да. Знаєш. Ну, це восьмирамочник, я попробую з перегородкою. Якщо щось не так буде, ми їх деталізуємо. Ну, я думаю, що все буде нормально. Що дійшовий матеріал. Хоча з ним геморой буде, я знаю прекрасно, я бачу це одноразові вулики. Так, по вуликах я поняв. Розкажи мені про асоціацію промислових пасічників України. Ти входиш в асоціацію? Я входжу в ту асоціацію. Ну, зараз я кажу так, що в мене дуже багато, дуже мало времені остається на все, і я там практично. Ну, тобто нічого такого не можна сказати, що там. Ну, хлопці так розвиваються, як працюють. Це не можу. Да, працюють, розвиваються, щось питаються експортувати. У мене нема чого експортувати там помаду. Ну і собираються розмови, там якісь дискусії, да, робочі групи создаються, там є непогано, хорошо. Інтересно, все просто. У мене лично времені дуже мало зараз, це просто. Я зрозумів. Дивись, оце недавно бачив відео Одієнка Юрія. Там він, ну, свої там відео знімав і споминав про сайт, що він робив сайт і так далі. Як справи? Я знаю, що ти там приклав руку, як я справи сайт. Да. Зараз я теж, я Юрій Федорович. Юрій Федорович сказав, ми запустили, я зробив, поміг, зробили, все придумали. Воно все робить. Я не можу зараз времені уділяти нічому. Я допомагаю йому заплатити там за домін, за хостинг. Ну, оце, на даний час ти там зараз дуже нічого не робиш. Кстати, якщо хто хоче здавати якусь допомогу, розвивати цей проект, напишіть Юрію Федоровичу Авдієнку, створити нову якусь групу людей, які менш зайняті, менш тут, і розвивати його далі. Сайт працює, все нормально. Звісно, не те, що думалося, воно вийшло друге, тому що тоді менше було інформації, воно все по-другому думалося. Зараз я розумію, що це якби, ну, я трошки по-другому це себе обрисував, трошки по-другому, навіть може набагато по-другому. Ну, тим не менше, воно є.
і воно функціонує. Да, і воно зроблено, і зроблено не за великі кошти, воно зроблено, тому що, як мені зараз сказали, що на похожий сайт і похожий бізнес вложили 300 тисяч євро, а тут 2 тисячі доларів, то це якби, ну ви самі розумієте. Mm-hmm. Люди заходять, люди, кстати, сайти об'являють, об'являння там виставляють, і хтось купляє там. Ні, ну, працює, да, функціонує. Тому, Юрій Федорович сказав, я буду навіть, зараз там грошей не вистачає, він каже, я свої гроші буду платити за те все, за хостинги, за домини, та я хочу, щоб воно було, щоб після мене щось осталось. Я йому себе, власне, бесідував, що він хоче, щоб воно оце... Тому... Хто хоче допомогти, до Юрія Федоровича. Да, хто хоче просто безплатно дати допомогу, там... Якийсь наповнення контенту, там те все. Ну, так, мене, я нема, поняв. Я просто дуже зараз зайнятий. Я зрозумів. Я всі сказав, що до обіду я взагалі не можу не зустрітися, їде мені не можу нічого, бо просто нема времени. Ну, звісно, з пісні п'ять є пісні. Пісні, учора й ночі дописував. Чуєш, да. Цей, а в якісь ти спілки, крім асоціації промисловиків, входить чи ні? Ні, я не буду входити. І... Ти не довіряєш спілкам? Ні, не то, що не довіряю, воно мені просто не треба. Зачем мені? Я сам собі спілка. Хорошо. А... Я сам себе вполне знаю, що мені робити, нікуди двігатися. Тобто ти не бачиш в них ніякого сенсу? Абсолютно не бачу. Ну, вони собі роблять свою роботу, хай роблять. Ну, це таке, не хочу, хай не роблять. Що вони роблять? Як ти бжоли травили, оце якісь закони приймають. Як травили, так і травлять. Ось закон прийняли, друзі, що... по пестициди. Пестициди, зараз упрощену систему ввозу пестицидів в Україну. Що коротше, вони зробили? Ніхто нічого не повна... зробив. Повна жопа буде, так і кажи. Я хотів сказати. І не удаляю от це все, тому що... А що робити? Коли заводи, що робити? Ну, так тільки по місту вже рішати. І з агрономами, і з фермером треба рішати. Я рішав як? Я приїжджаю на точок. Новий точок, оцей свідомий, можете бачити, великий, там хороший точок, да, під лісом. Ти ж клад їду, купив, да, для точка. На... Скільки грошей заплатив? Та дуже мало. Там, кстати, я ще й землю треба доробити, бо ну, там хороший участок, дуже класний. Просто бомба, заплатив я за нього 9 тисяч гривень. Коротше, як кажуть, на це, шару, так? На шару, так. Да. Ну він просто не нужен був чоловікові. Він, я поняв. То так. Я загородився там. Ну там мене за забор стоїть більше в два рази, ніж стоїть. Ну, так само і в мене, так само. Потому, ага. Потому по цих їду, що я по пестицидах, бо це що треба. 11 часов, бляха, приїжджаю на пасіку, тільки привіз вулики туди. Коли, блін, трактор стоїть і вже, а, не, я виходжу з пасіки. Уже ця стрекоза на півколя і їде, я бігом махаю тормози, не хочу. Я ж бігом до агронома, він там стоїть. Давай бігом, останавливай, зараз поліція веде, що тут розносить, усе буду, блін. Там ще просто вони мене знають, бо в школі учився, це не вже всі. Короче, ну, коротше, вони все, закрили, вони зібралися, я їх, він позвонив директору, він каже, ні, нам бжоли потрібні, запиляють там соєш, ну, коротше, як... Чуєш, а ну... Ні, так, саме головне, ти кажу. Думаю, що вони розвернулися і поїхали на стоянку, він каже, милочини, вони розвернулися і поїхали на друге поле, далі в мене. Все, понімаєш? А в тебе, лично в тебе не було проблем з падежем, з потрапом? Поки що, тут не було, не було. Ну, тому що я ж стою, і я з ними контактую, ну, понімаєш, там я. А мені вже стрьом не виїжджати. Чуєш, ну в тебе ж там семенівка під боком. Ниже ж пасіка велика була, вони ж, напевно, трошки контролювали цей процес. Ну, я там у себе контролюю. Мій до них 20 кілометрів, я туди не лізу. Я в ту сторону взагалі не виїжджаю, я в другу сторону їду. Я до них на пиління їздив, коли все, я більше туди... А ти ж пасіку вивозиш, правильно? В цьому году, це перший год, за 20 років, що я пасічнику, я не вивозив. Раніше навіть лежаки, 20 вуликів на тракторі везли за 30 кілометрів. Сюди кочував, тому що, ну, є смисл. Чуєш? Ти на дотацію подавав? Подав на дотацію. А ну скажи чесно, наскільки сімей подавав? Яку ти суму хочеш отримати? Я не збрехав. Я подав, оце стільки в мене є сімей, настільки я її подав. Чого, думаю, прийдуть? Тобто мене не перечитували... на 60 тисяч? Ні, я подав, на мене не 60 тисяч. У мене я на 240 сімей подав, 48 тисяч. На 48. Тобто, якщо дадуть дотацію, то ну, пів сотні ти получиш. Якщо дадуть. 48 тисяч дадуть. Я зрозумів. Дотація... Ну, ти віриш в дотацію, що її дадуть? Стоп. Ну, чесно говоря, на время вже не вірив. Сьогодні поступила інформація. Я, кстати, по дотації. Це коли завтра вилежиш? Ну, планую, так. Да. Сьогодні жінка позвонила, хотіла заказувати медогонку, якщо вона бачить огромний привіт, я її не знаю. Ну, вона сказала, що вона робила щось зв'язане з банками, з цими виплатами, що каже, гроші вже на містах і гроші дадуть 100%. Хто подав карту Приватбанка, там вже щита сформіровані і вже готові до виплат, а хто другі банки подав, там трошки якісь трабли, що ну, уточнюють якісь моменти. Це перше, що каже, гроші дадуть. Якщо не дадуть до кінця року, початок січня, отам якийсь зазор малесенький, є кредитний, не кредит ліміт, а кредитна... Ну, щось так, є. Коротше, є от держави, тому що треба цей бюджет писатися. Ну, дадуть гроші, довжні дати гроші до кінця року. Плюс, тільки що ми з тобою сидимо, ось прислали мені вже люди есей із сум. В сумах нікотрі почали виплачуватися. 100% правдива інформація. Друзі, сьогодні. Да, будемо надіятися, що... Сьогодні яке число в нас? 25? Сьогодні, ой, я навіть часи не дів. 23. А, 23-й, поздравлення, два поздравлення, 23-й, так що є великі шанси, що дотацію ми отримаємо. Дотірує це все,
багато хто думає, а як ти насчет думаєш на рахунок того, що кажуть, що буде потім налогами оподаткують. Ти віриш в це? Ні, я думаю, що я не вірю в це, що оподаткують налогами, але я скажу так, що може не ця влада, що це дало, вони ж міняються постійно. Може бути так, що оці гроші можуть спитати, куди ти їх потратив. Оце... Ні, ну це просто перевірити, ну дивись. Тобто, чи ти їх взяв, там, спустив жінки на шубу, чи ти купив для пасіки, ну, щось. Я думаю, там. Це теж не будуть, це дуже тяжко і так далі. Тим більше, що, ну, ні, ну взагалі, ти можеш показати, що ти купив вулики. Це ж не до... Вона на безповоротній основі, да. По-перше, зазначена в цьому. Ну, мені так сказали, що каже, я хочу купити, позвукає, треба, ну, офіційно, щоб... Ти хоч і шубу можеш купити дружині, вона на безповоротній основі. Шуба їй не треба, в неї курточка є, це перше. Мені треба купити сахара, мені треба купити помпу, як у тебе. Я вже кубі купив, я хочу качати. Чуєш, тема класна. Тому що я в цьому году, скільки ми на осінь? 1800 літрів, по-моєму, я роздав. Ні, які ти? Коротше, 38 мішків сахару я роздав, і я це... Ні, 2600 літрів відрами, ето жесть. Роби обов'язково, дуже класна тема, мені її сподобалась, і провірена вже двома сезонами. А в цьому сезоні я на роздачу купив насосну станцію, і насосна станція мені качала. А помпа не може качати? Мені може. Стас каже, помпою качати може. Ну, я просто кажу, як я зробив. І от така тема. І хорошо, воно що там не приїхало? Та дивись, мою машину там не оганяють. Ні, так що, в принципі, класна тема. Ні, ваші не ужируть, а там поліція просто мене колись отогнала. На майбутнє, що це? Я буду по-любому. Це дуже важко. Відрами 20 літрів витягають. Так, коротше, дотацію очікуємо. Я теж подавав, друзі, тому... Це вроді небагато. Будуть. Ну, 48. Ну, взагалі, знаєш, якісь люди пишуть, а там хто не подав, та вас там будуть налогами. Ні, це нереально. Ні, в усьому світі дотірується сільське господарство. Пойміть, ви відкрите інтернет. Я вчора прочитав, на кров дотацію видали і нічого. Видадуть і нам, і ніхто нічого не буде налогами обкладати, все буде добре, не переживайте. А хто переживав, то хай не подає, в принципі. Ні, там не подали. Переживають, в основному ніхто не подав. Ну, я вважаю, що 50 тисяч гривень на дорозі не валяються, можна купити і круту медогонку, і що хочеш. Ну, медогонку можна купити, і хорошу медогонку, і стол, і все. Ні, може ще й шнек получиться, медогонка і шнек. Так що, в принципі, так що, ну, додірувати треба. Я вважаю, що дотації, що дадуть дотації пасічникам? Перше, це люди закуплюються зараз качественним інвентарем, медогонками, не будуть цими ржавими, галівими, своїми медогонками, сердяковськими, кажуть. Мені дзвонять, кажуть, дадуть дотацію, я зразу медогонку закажу. Це перше. Друге, зможуть трошки розширити свої пасіки. Ну, ціна на пакет, я думаю, і за цього може трошки піднятися. Це... Ну, ціна підніметься ще й за того, ну, що десь, ціна піднялася. Зараз будуть трошки піднімати ціну в пакетах, то що, ну, ціна на мед і так далі. Ну, як завжди, на ці качелі. Качелі. Ну, я ціну для медогонки піднімати не буду, якщо завод не підніме, тому дзвоніть і все одно я зроблю це скидкою. А за матки, ти казав, ми ще зустрічалися з тобою там місяць назад, що теж треба якось прив'язуватися до чогось, і ціна 250 при таких розкладах, ну це мало. Коли ти... Ну, це дуже важко, це дуже складна тема, ми будемо розказувати це дуже довго. Ну, при сьогоднішніх розкладах і сьогоднішніх цінах, і те, я бачу, скільки я туди вложив времені, 250 гривень – це мало. Вона дуже стоїть мінімум 300 гривень, дуже стоїть матка. Я тобі... Ну, це ти трошки... Понимаєш, як вважати треба, як ти ж, ну, я вважаю своє время затрачене. Ну, оце це саме головне. Це вірно, просто... Ти як виробник, ти розумієш, що ці всі нюанси, ти розумієш, скільки воно повинно коштувати. А той, хто купляє, йому потрібно купити дешевше. Тому це йому буде дорого. Тому тут спірне питання і так далі. Це 100%. Тут, це... Тут аби ціна на мед була, як то кажуть, стабільна, не було. Так само і пакети повинні прив'язуватися до, ну, більш-менш теж, щоб до меду, розумієш? Ну, так це саме і мед, розумієш? От як можна, от, наприклад, якщо затронуть тему проблеми бджільництва, у вас проблем, от як люди кажуть, а я там зараз зроблю 300 вуликів, ми посіємо медоносу, ми в баночках продавати мед за городиницю, оцей разнотравик. А чого ти не розвиваєш? Ти розвиваєш взагалі роздріб в баночках? Чесно говоря, в мене в Полтаві є свої клієнти, я їм привожу. Ну, клієнти є, це в нас, ну, понятно, ми вже давно займаємося. А розмішну торговлю... Чого ти не хочеш сюди йти? Я хочу. Тобто, ну, роздавати, профасувати. Ну, на це треба время, щоб було. Тобто, тут або треба торговлю? Я дуже займатися чимсь, ти не можеш займатися всім сразу. Тобто, в мене і так дуже багато, на одну людину дуже багато повішено. Це пасіка, це ще інтернет-магазин, це ще сімейні обов'язок і ще ж... Ну, пісня, то не вибачте. Ще й наліво треба сходити. Ні, наліво не хожу. Друзі, поки ми зійшли, він мені двічі сказав. Пішли наліво, так що... Ну, це ми зійшли з тобою скороченим путем. То в мене жінка красива, мені вистачає її з головою. Так, ну, а це все шутки. А
взагалі в бджільництві дуже багато у нас є от люди, які от, що я вів, щоб люди розуміли, що космонавти, оце там я ще сказав, куплю вулики, зараз мене сів, зараз ми баночка вам за грунтун продавати. Вони не знають, скільки різних траблів у цьому бджільництві. Це і потрави, це нестабільність на продукцію, на мед. Нема стабільності. Ти подивися, прошлого року було 25, сьогодні вже 50. Хто б знав би. Хай лучше не надо 25 і не надо 50. Зробіть 1,5 долара стабільно, щоб воно було. Хай коли більше продукції, хай він дешевше стає. Коли менше продукції, трошки дорожче, ну там 10 центів. Ну бля, камука, ну не так же, що два рази. Не так. Як можна прогнозувати? Ну, представ, здав 10 тонн, ну, до прикладу, по 33 гривні, да? І здав 10 тонн по 50 гривень. Це, ну, та це що? Це просто, це конечно, люди... І знаєш, яка собістоїмость меду? Це просто жесть. Ні, знаєш, яка собістоїмость меду, чи що кочують? Я скажу, не був, кстати, откуда ця сума, і де я почув. 45 гривень почитали, це правильно. Почував, ну, це дивись, запартизація машини. Ну, кожен буде рахувати по-різному, бо кожен різні розходи. 40... Та даже я считав колись, у мене вийшло щось 17 чи 18 гривень. Це йомо, ну це не дуже мало. Це я це считаю, що і то я на чомусь на тому зекономив. Це я не считав розход машини. Ну, тепер... Дивись, я для себе рахував плюс-мінус. Ну при тому, що в мене стаціонар близько 1 долара. Тобто, ну до долара. 0,8 це, ну коротше, так як ти і кажеш. Тобто в районі 20 гривень теж собістоїмость. Ну це собістоїмость. Ну це я стою на місці. Це я просто рахую сюди. Все, ну, полоски від кліща, все, ну, роботу. І свою роботу вважаєш, да? Я теж ж, ну, да, просто у нас привикли свою заробітну плату не рахувати, хоча, ну, робиш теж на роботі, по суті. Ти дуже, ти дуже, як мінімум, мінімально теж. Ну, да, так, мінімальну пенсію дуже заробити. Так, все понятно. Дуже багато різних потрави цих самих. Тепер вже, оце ж ми затронули, що свободний ввоз пестицидів, йопересети. В якій це страні, тепер оцю всю гедоту за границі будуть вести до нас, а наші ж, вони і так завозили, їм було проблематично і завозить по документації, там все йшло воно, ну, йшло воно нелегально, да? Короче, а що тепер нелегально будуть завозити? Ну, буде дуже тяжко, зараз буде тяжко, я теж жахіття просто. Тому не будьте, оте, хто дивиться відео, якщо там думаєш, він бізнес зараз, якщо він не зображає нічого в бджільництві, він зараз хоче вложити велику суму грошей і заробляти, ну, не будьте космонавтом, я чуєш, вам кажу сразу. Чуєш, це хтось подивиться, скаже, зібралися два експерта. Ні, я не так кажу, я розказую те, як я це бачу. Якщо хтось бачить це по-другому, ну так скажіть, що це, що та ні, це все чи поки, що він там родить, ніхто нікого не травить, та й мед стабільна ціна. Чуєш, ну хоча треба вже трошки, як то кажуть, трошки себе і поважати. Ми і не перший день в бджільництві, ну, ну особисто я з 16 років, ну, та й ще раніше. І тобто, працюємо професійно, ну, то звісно, ми вже, живемо, ну, і сім'ї можна сказати, що експерти, да? Це ну, я вважаю, що да, якщо год-два, ти ще може не зображають, що, а коли ти якщо, вже друзі, всю життя провів, вже сім'ї. Можете в коментарях вже зразу писати там, як там. Експерти. Да, експерти. Ми експерти. Хай да. Пишуть, це таке. Понимаєш, люди теж, тут дивляться різні. Є дивляться толкові. Я ось показую відео величке. Толковий чоловік, він це, коли пишуть гадості, та це він, це вообще, він там це херню, коротше, показує. Він дозволив, ну, знаєш, мені вже якось побарабанно, а людині неприємно, ти розумієш? Так, і чоловік вже в слідуючий раз задумується, чи приглашати, чи приглашати, чи не приглашати. Я ж з цим так само стикаюся. Навіть якщо комусь щось не подобається, ну, промовчий, да. Воно ж видно по чоловіку, от взяти величко, що, ну, розуміється, знає все, тобто... А він шарить тему, він нормально, у нього своє бачення і так далі. А знаходяться якісь два дня, два вулика в нього, і два дня, як таке, бджільництво займається і починає умніти, це, звісно, жесть. Воно, він дзвонив. Я йому кажу, Сергій, ви кажу, той, є, кажу, різні, вони закабасили, там сидить в селі в якомусь, розумієш, і ви той, ви не, ви, ну, людині не дуже приємно, коли людина відкрита, бо ти скажи, от скажи отак, на каналі, отак, YouTube, оцих каналах, їх там буквально 10 каналів є нормально, хтось дуже розказує отак, на таких масштабах, що не десь там в Канаді чи в Германії, що у нас ось тут зробив, отаке, і отак він приблизно, люди, його доход можна почитати дуже неважко, ось людина прийшла і відкрита, і все розказала, там далі ще ж буде все, це ж тільки ще цуй. Це ж тільки ще той екватор, там ще дві частини, ось він відео ще скидає якісь. Ну, розумієш, хто так дуже розказує? Так, ось пасіка приїхала, ось пасіка зимує, ось пасіка весну. Так, ось дивись, мене питають, типа, там в мене ж відео на каналі, да? Подорож пасіками України. Ну, такий я бачу, плейлист. Інтересно. Так от, багато питають, а далі будуть відео. Друзі, багато хто просто не хоче запрошувати гостів якраз по тим причинам, що він ділиться не зо мною. Я і так побачу на пасіці. Чи Андрій поїде до Величка, да, побачить, а з вами, щоб показати. Я так позвонив, ми спитали. Да. Ну,
І просто як почнуть писати оце, то ти рекламуєш ще щось, то... Ні, ну подожди, ну ти можеш рекламувати, ти ведеш канал, ти тратиш время, ти тратиш якісь... Ні, просто людина ділиться інформацією, тому ну, треба поважати і людину цю, і того ж оператора. Звісно. Ну, що... це ціннейша інформація, розумієш? Це ціннейша інформація, тому що і вона залишається на годину. Звісно. А взагалі, що тобі скажу, я це що подумав, Ютуб, взагалі, це ж воздух. Ну що це буде Ютуб? Воно твоє? Ні. Ні. Воно не моє. І Ютуб це взагалі. Тобто, не дай Бог, що таке клац, його немає. Тому, я думаю, треба купити жорсткий диск і зробити бекап каналу. Все. Я з тобою згоден. Ну, я рахую, що багато хто, оці хейтери, багато там дізлайкають і так далі. Ну, завдяки, по суті, 10-20 людям, які ведуть Ютуб канали. У Полкові, що є ще? Ну, їх не так багато, українських, я маю на увазі. Дуже мало. Це люди, які зробили бджінництво, підняли на більш якийсь уровень. А хоча знаєш, мені сказали, не буду казати хто, і не буду казати з якої групи, але сказали, оте ті ваші канали, вони отрасль уніштожають, коротше. Ну, хтось так думає, отрасль, бо, канали уніштожають. Бо хтось канал, подивиться відео, що там і так далі. Ні, то що це типа конкуренція росте, то що ну, люди дивляться, люди зараз, коли ми з тобою починали, ти скажи, що було у нас, Ютуб був чи що? Книжки були. Не було. І все, книжки були, воно ще як пчеловода то встає, бо там хтось щось показав і сам собі на собі. По суті, це ось буквально 10 років, що Ютуб бджільництво почало за счет Ютуба. І ти зайшов, подивився, вся інформація. А раніше приходилось в бібліотеках книжки читати. Ну. І книжки, які писані, хто зна ким і хто зна де, десь з севера, там я дивлюсь, пописані, а тут їх отут треба робити, тут показувати. Тому це огромніша сила. Я зроблю бекап каналу. Чуєш, у нас таке відео прикольне виходить, ну воно таке довге виходить. Ну нічого, хай собі. Кому інтересно, той подивиться. А то десь попишемо, ну а що, ми побалакаємо. Тим більше, що я став вести канал свій українською мовою. Ну так, да, це молодець. Я тобі казав колись, Кумоні, ти ж балакаєш по-нормальному, то що ти кажеш? Що ти росіянин такий? Бач, наконець-то молодець, я похвально. Ну, тільки тобі я даю є? Маленьку цю, тобі треба більше знімати відео. То щось ти дуже. Я це дивлюся, чесно я скажу, дивлюсь канали, також що дуже. Це ті люди, які починали. Це пасічник, ти, Андрюха, стрілець. Ну, літом так понятно, що немає, немає часу. Ось дивися, просто з тобою зустрівся, ми знімаємо. А так, ну да, зимою можна знімати, так зимою нема що знімати. Нема що знімати. Бо зимою бджоли сплять, люди пасіки заносять, ніхто дуже так. А літом, коли контрольний є, улій, поставив на балконі контрольний улій, будеш показувати через день. Через день контрольний що там змінилося? Мені кається, це такого сета. Та є, що, та є багато. Чуєш, ні, просто реально, коли є що показувати, роботи багато, бо пасіка велика, живеш в пасіки. От ти дуже робити робота, не по. Це треба, щоб хтось збігав з камерою, знімав за тобою. О, тут це треба за штаню тобі туди пригласити, ну, на пасіку. Ну, і... Ні, ну Таня за мною на пасіці з весни до осені і так. А ми ж з тобою, так? Да? Так, ми ж як тільки канікули школьні, ну, що школа. Я думав, що сам сидиш до осені. Це тільки я сам. Дивись, ми живемо, ж, друзі, хто не знає, я живу в місті, так як і Андрій в Полтаві, а пасіка ж в районі, так як і в тебе. Тільки в різних, ми, різних, різних я сторонах. Я під Харків, а він під Києв, в ту сторону. І це, ну, коли починаються канікули в школі, що вже... Це десь кінець травня. Так, да, кінець травня. Дружина з дітьми зі мною на пасіці до самого вересня. Вона мені їсти варить, тому мені трошки легше. Та ні, ну, звісно, то це набагато легше. Ну, це, так, ну, звісно. Це серйозна тема, те, що треба щось рішати. Ні, то в цьому плані не це. Та в цьому плані неплохо ти двигається, тобі скажу. Блин. Ну, я тобі скажу, в мене там плани є, я, може, пізніше розкажу, покажу там. Тільки що мені розказував, так? Так, да, що ну, ніхто не знає. Ні, я знаю, ти казав. Ну, я казати не буду. Ну, ні, тому що тут немає. Тут, ні, тут ні, я ні, ти зроби, а тоді покажи. Да. А то ну, ти знаєш, бо як покажеш, що робиться. Робиться. Вже робиться. Да, потихеньку робиться. Ну, молодець. Ну, бо якась інтрига, бачиш, буде, щоб люди дивилися і підписувалися. Да, да. То... Так що, друзі, не критикуйте за мою особисту мову, бо я хочу вивчити українську мову досконало. Тому я намагаюся тим більше нею спілкуватися. Ну, а в нас в Полтаві просто є свій такий. Суржик Полтав. Да, слово, тому я ним розмовляю зараз, не дуже заморачуюсь, бо мені тоді навіть, я можу теж і на руському, і на українському, мені треба заморачуватися. Ні, це ніхто не заморачує, я зараз не хочу заморачуватися, мені треба думати. Чуєш, ну це наша полтавська особливість, так що це нормально. Друзі, це нормально. Розмовляти слово суржиком, це в Полтаві дуже навіть модно. Так, в принципі, що ще в тебе таке спитати, що я в тебе ніколи не питав і ніхто не знає? Питай, що хочеш, я на всі вопроси. Де ти гроші ховаєш? Грошей особо немає, в мене всі гроші,
гроші всі я стараюсь, чесно стараюсь вкладувати в щось. От купив пінопласт, купив тест. Якісь гроші, понятно, речі в обороті. Малому чи за школу заплатити, ну, чи за те, чи за все, ну, должні бути, да? За якусь, яка заначка должна бути. А так, щоб такого, то есть, ну, знаєш, після тих времен я поняв, що треба себе, щоб сюди нажала нічка якась, тому що все. Ну, гроші це таке. Це... Ти підготувався? Ми ж не мільйонери, люди можуть розуміти, що хто там 200 гривень. Ні, ну, гроші, гроші, це... друзі, гроші то є, але вони ж йдуть отак. Надо рамки купити, волики, ващину. Я посчитав, мені знаєш, наскільки це, ващина... десь треба зложити на слідуючий год, це посіку. Це так, що я купив уже ППС, купив цей, десь 100 тисяч треба вложити. Так, воно ж так і багато, воно ж так кажеться, що... І це в прошлому, де я 100 тисяч вложив, я вкладаю. Хтось порахує, так, Андрій Баскевич сказав, що продав 1500 мата. Зразу перекинеться в гроші, 250 скаже, гривень. Це які це гроші? Там 300 чим-то тисяч. Да. Ну, треба ж порахувати, що треба купити кліточки, треба купити те рамки, ващина. Зараз ващина пачка 900 гривень. Так, а ми стільки конді зробили, у мене півтони конді йде. А роботи, а робучі, да, а робиці. Великі просто затрати. Ні, так ти ще ж посчитаєш, це все затрати, хай там. Затрати якісь є, то хоч все одно більше, тут лукавити не треба. Ну ти почитай, а скільки б я заробив, якщо поїхав би я за границю? Ні, це взагалі жесть. Ні, ні, ні. Ні, ну якщо б я більше, я, якщо так считаєш, там матки по 100 гривень продавати, що. Тобто дуже ж, тут треба считати. Я, чесно, саме, нас, оце я й казав, не знаю, чи не казав на каналі, саме ценне і саме той, це время. Все. Я вже правильно розпланувати, щоб нормально і заробляти. І щоб Ютубу время, і сім'ї, це время, це время, це саме основне. І ти дивишся, бо знаєш, якщо мені ще розказують, от я дивився на цьому, мені там в коментарях подвеличка пишуть, та, типа, в кожного своє мнення, і от люди є, вон і по 150 кілограм качають, і той, вони теж вважаються професіонали, і такі ж самі, як і він. Як ви так подивили, вони по 150 чи по 100 кілограм качають, це скольких вуликів? Вони качають з 10 або з 20 вуликів, так? Да? Мені, от лично для мене, що для мене саме головне, от на сьогоднішній день, це кінечний результат. Не той, який там, що ти накачав тонну меду, і ти її потім сам з'їсиш, там трохи на базарі подасиш. Та нормально, там якщо поліція прийде, вони мігалками будуть стояти, не переживай. Ти виглядаю машину. Я йому сказав зразу, що він на перекрестку став, нічого. Ми побачимо, підемо до вулиці. Я запаркувався, як олень. Так таких же там село 20 машин, не переживай. То що я, блін, та я ж з мислі збив мене, що ти мені розказував? Що, а, за 100 вуликів. Що результат саме головне, це ти заходиш у двір до людини, чи в квартиру, і подивись, яка в нього машина, який в нього дом, як він живе, що він питається. Оце саме головний результат. А не то, що там ти викачав по 100 кілограм, ти хоч тонну качай з вулик. Ну, якщо в тебе, ти, блін, їздиш на деревих жигулях, і в тебе нема нічого, і в тебе ходиш як ніщеброд, понімаєш? Саме головне – результат. Тобто, ти хоч 10 вуликів держи, ну давай результат, щоб у тебе отак все було. Ні, ну, в принципі, ну, це правильно так, чи ні? Так. Ну, ти бачиш, де величка зайшов, ти бачиш, яким хата стоїть, ти бачиш, яка в нього машина. Ні, ну, ми зразу видно, що чоловік працює. Людина робить і заробляє. Оце саме головне. Тому ви працюєте на результат. Це саме головне. Так само ти робиш на результат. Ну, це тебе так. Все є. Ну, все. Ну, ще не все є, але... Я навіть відстаю від тебе. Ну, нічого, я... Чуєш, ти мені скажи одне. Хто для тебе є, ну, крім мене, цим? З кого ти береш приклад в жінництві? Ну, є такі люди, що я дивлюсь. Ну, ти можеш сказати? Кстати, ні, серйозно, кстати, я дивився, от некоторі моменти, я навіть брав примір з тебе, чесно скажу. Давай. Ні, я тільки серйозно кажу. Хоча я тобі цього ніколи не казав. Є ну, мені моменти. Це, чуєш, мені це приємно, бери й далі, я в ні. Тебе беру, ми ж друг у друга щось беремо. Це ну, тепер, мені, а кого, з кого я беру, щоб так дивлюся на Ютубі, чи десь знаю цих людей, і що треба стремитися, десь двигатися, десь їхньої ці, да? Ну, от мені подобається величко, да. Класно. Ну, є, молодець. Ну, надзвичай кого-нібудь. От так, хоча б хто тобі подобається, так, що... Навіть не з України, а так я не дивлюся. Ні, з України. Тільки з України. Давай з України. Ну, давай, ладно, не з України. Ну, подобається мені Міша Гращенко. Дуже мені подобається, що в нього все таке, знаєш, воно не вкладається туди мільйони. Ну, зараз вже то він поняв. За Мішу, я тобі скажу, це чоловік взагалі в хорошому смислі поїхала криша в нього. Ну, він молодець, дуже молодець. Він дійсно, я вважаю, в Білорусі самий такий. Ну, самий крутий. Бодрий. Ну, він хорошо. Бачиш, мені подобається, що він. От що, із яких можна брати приклад? Не з тих, що вложили 20 мільйонів і в них там уже стоять вулики, ну, це понятно. А з тих, що от як у нього, бачиш, воно із нуля піднімається, а з таких, а кого іще там? Ну, Гриша легкий или погано тоже є. Хоча в нього система друга, якби Саша Адамович, молодець, да, Саша, класний, да. Класний мужик і сім'я робить, і вони можна брати з них приклад. Це такі люди, що я Сашу теж не знаю. А з молодих, хто молодший тебе? Є такі? Ну, я розумію, що вони не такі серйозні. Щоб я примір з них брав. Ну, не то, що примір, що ти так... Нема таких, навірно. Що ти поважаєш. Давай не примір, а що ти так... Що, знаєш, як то кажуть, заповажав.
Якось із молодих. Не знаю. Я не був. Час не готовий так зразу сказати, так спонтанно, я таких не знаю. Навіть. Оце мені ці люди, що я так дивлюсь, і що якщо якийсь ролик, якась інформація про них, оце я можу. А так я зараз взагалі Ютуба почне не дивлюся по пасіків, тому що воно вже все одно одне й те саме в книгу. Це ну більш нема чого так сказати, якісь менше мене, молодші. Ну це і так спитали. Ну, знаєш, щоб ти можеш так сказати, прорекламувати хлопчика якого-небудь або дівчинку. Ну щоб ні, не знаю. Я просто в мене своя тема, я ж чітко все, як ти, так і я чітко бачу цель, що треба робити, як треба робити, і скільки на це треба грошей потратити, і що на виході, навіть плюс-мінус ти бачиш. Всю. Бачу мету і до неї. Так, так. А там розпиляться, дивіться, хто що де, зараз. Угу. Оце то. Тому... Так, я поняв. Я поняв. Що там в тебе ще хорошого? Що інтересного є ще? Ну, да, що ти можеш поділитися Надо розвиватися. Оце я знаю, що точно. А це ти по бажанню вже? Це вже такі плани, да. Надо строїти поднавіс, це величко, мені подобається, хороший. У мене нема вже куди ставити нічого, ні корпусу. Ну, це воно проблема, у мене така сама. Надо це як, надо поднавіс. Така сама. Ну, перш за все, я це нічого не буду робити, поки я не куплю собі квартиру. Все, оце я... Подожди, де ти зараз живеш? Ні, я живу в своїй квартирі, у нас невелика, я хочу піти, нам не треба більше. Я ж кажу, вже жирів вже трошки, жирком. Я ще не заробив на неї цей і ще не вложив. Ну, куплю ж. Оце мене в пріорі стоїть. Мені навіть машина по барабану. Я зараз жигуліжджу, мені просто абсолютно все одно. Ну, колеса є. Вона їде і їде, все. А оце надо жильо вирішати. А тоді вже буду розвивати, я в пасіку хочу зробити, щоб ти, знаєш, ти приїхав до мене, я б сказав, ось це, ось так, це. Так. А так зараз, блін, час, основні гроші. А як зробиш, запросиш мене, щоб я познімав тебе? А ти так можеш приїхати. По закромах полазити. Ти знаєш, я ж люблю по закромах. Треба надо повибирати, конечно, бо ми це зладимо швидко, не встав. Колись приїду. Так, приїжджай, наше швидко. А ти ж ми нап'ємося вже тоді. Так у нас відео кончиться різко. Чуєш, Андрюха, я... Якщо приїдеш, то тільки з ночовкою приїжджати, бо так у мене ніяк... Чуєш, ну з ночовкою це, понімаєш, це в сезоні нема коли, а не в сезоні. Нема чого показувати. Понімаєш, це треба в сезоні. А в сезоні ти ж сам знаєш, це... А в сезон це капець. І постійно робота, і все. Потому воно ж є... день корми, як то кажуть. Ну так, зараз розвивається, старається вкладувати тільки пасік. Коли знагнати його кількість, щоб з об'єму заробити. Коротше, пасіку ти не бросаєш. Ні, я не бросатиму. Я вже, знаєш, я пригав уже везде. І бізнес був, питався більше туди, і це музика, і те. І я поняв, оце, що одне поняв, що пасіка це моє, і я поняв, що більше всього є і музика, це все чепуха. Більше всього я заробляю з пасіки. Пасіка це для мене, мабуть, все. Оце бжули, так і слухають. Чи чирікають типу своїми цими іграми. Просто ми, друзі, знайшли таке місце. В торговому центрі. Да. Ну, спонтанно. Ну, це все спонтанно. Зато ми надіємося, що вам сподобається. Да. Тому я зрозумів, що я нікуди пригати. І більш нікуди вже в житті я не буду ніякі предпринимати різну ерунду. Оце пасіка, це все. Ну, інтернет-магазин буде на торгу, степенному. Все, більше ні. І теж воно ж зв'язано з бджілістом, бо нам теж станеться. Все. Оце так, по житті. Ну, я вже якби перепробував, в мене є магазинчик у Полтаві, і те, і все. А на першу пасіку, я, кстати, тож в мене не було багато вулик, тому треба розширятися. Поїхали ми в Крим і заробили то на музиці, на співах у Судаку. Да, серйозно, за 2 місяці я заробив, і то під Полтавою купив перші 28 вуликів, щоб додати, і тоді ще. Бо один год у мене навіть пасіки не було, я продав. Молоді, знаєш, приїхали у Полтаву, вже долучився. Так, ти що тут, от це движення різне. Ну. А ти ж сам з Хорола, правильно? Ні. Родом? Ні, я дивився, я родився в Києві. Так ти київлянин? Ну, звісно. Йома, друзі, хтось про це знав? Ніхто не знав. Він київський чувак. Я родився в Києві, ми там прожили недовго, там времені, я не знаю. Ну, родився в Києві. Ну, і батьки ж в нас під Києвом, в Києві жили, не знаю, років 3, мабуть. І тоді ми переїхали по роботі, що Совєтський Союз, бо ми ж Совєтського Союзу. То це, вони переїхали по роботі, у нас в селі відкрився там совхоз, і там серйозно. Подожди, у нас в селі це ви куди приїхали? Хорольський район. Хорольський район. Я село не хочу називати, не надо. Ні, ну, Хорол, коротше. Хорольський район. Там вони були колбасні цеха, вони ну такі як вони були. Ну вони вилучилися, вони хороші спеціалісти були. Спеціалістів запросили. Ну як завжди, так. І тоді дали хату, дали квартиру і пішло. То я вже в школу ходив у Хорольському районі. Ну, в Хоролі, грубо говоря, ходив це від Полтави 100 кілометрів. А в Полтаву як попав? А я ж тобі казав, я пасіка ж і куди вчитися. Я вдучився в Ганічі, я вже сюди приїхав учитися. Учитися із Жемісто я приїхав, і тоді ж тут зацепився, а тоді жінку зацепився. З 22 років, чи з 22, чи з 23 років, знаю. Ага. Ми познайомилися. Ну, я ж такий шуботний, я в кафешка смог. Знайомився, прийшов, все. Я ж дуже шутив. Все, от ми і прослідкували. Все, от жизненою діяльність здав. Да. І в мене ж в Києві, в мене сестра в Києві, і братівки, в мене всі з Києва. Я тут саме в Полтаві, в мене в Полтаві нема нікого. Бачиш, одиночка. Ми з сім'єю дуже радимося, так що, ну, друзі, аж понятно.
Оце така інформація. Цієї інформації, кстати, ніде ще не було. Ну тепер буде, друзі. Така ексклюзивна, ексклюзивна інформація. А так пластикою, взагалі пластикою, в жінництво теж саме. Це, ну, не тільки, що це бізнес, що це заробляють бабки, це просто навіть для душі, і воно інтересно. Да, зараз воно чуть-чуть напряг, ну, що багато так його, і не дуже робить, і це. Ну, взагалі це для душі, ну, я, в мене год не було там пластики, якраз, коли приїхав, сюди до чистили, а зараз там небагато було. А тоді ходиш весна, думаєш, блін, там подожди, надо, де, там надо все. Ти мені скажи професійно, що ти чітко прям дивись, я просто бжол тримаю 16 років. 10 років. Я тримаю. А повністю перейшов на життя бджіл, тобто заробляти бджіл. Я перейшов в 10-му році, я повністю. Тобто на сьогодні. Ну я день... так само. Це канали якраз создані канали були, це десь і то. В принципі, ти так само? Ну, під заробіток був. Ні, ну під заробіток. Ну, вже, да. Бо я так само бджоли були, ну доходу десь, не був інший. Да, 10-11 год, да. Це вже почав увеличувати, почав збільшувати, вже ну, заробити. Можна сказати, професійно. Да, а до цього були вулики. Все, оце вже да, ми знаємо, що таке мавка, що таке вулик, лежаки оці були, оце, ну всі через них пройшли. Оце було. А, ну, все, я зрозумів, так. Групу, ну, я теж з 10-го року повністю перейшов на бджіл, що ну, жити прям стало здорово. Да, да. Так, так. А зараз вже понятно, що треба іти, бачиш. І зараз є, розумієш, раніше проблема була, ти вспомнив, да, матки продавати можна було там через якийсь тренд, а мед проблематично ж було продавати. Чаже ж проблеми, бо люди кажуть там, навіть на експортерів на цих бариги, да, вони там щось смутять з ціною, я не скажу, да, не дуже хорошо це. Ну блін, ну як ну, тобі це? Скажи, якби не було їх, коротше, ти зараз накачав мед, ти позвонив, тобі приїхали бабки, от там. Ні, це бомба. Це хто знає, ті знають. Ці все розуміють. Це починає, що вони цього не дуже вони думають, вони не знають її кухні, що раніше було. До речі, я це збираюся в гості до пасічника, хочу там в інтерв'ю в нього взяти. До Олександра Пасічника, да? Так, цей. Він ж займається заготівлею меду. Я знаю. А це ти не плануєш заготівлю? Ні, ні, ні. А не ти ніколи не працював заготівлю? Ні, ніколи не працював і не буду працювати. Мені сказали, а чого ти так прям категорично? Ні, по-перше, це можемо займатися, і мені б люди здавали мед, ну, і здавали. Все получалося потічно. По-перше, це время. По-друге, це не дуже моє тягать бочки. А по-третє, мені сказала людина, яка займається медом, не буду казати фамілію, ну це є звісна лічність. Він каже, оце того ти станеш займатися скупкою меду, ти будеш для всіх будеш поганою і херовою людиною. Це, все. Ні, ну це зрозуміло. Ти будеш гавном, тебе будуть всі гноїть, тому що ти всіх дуриш, хіба ти все, хоча ти всім подаєш пару, ти всім віддаєш гроші. Ну ти не думав над цим, ні. Щоб зайнятися? Мені предлагали, я сказав, ні, 100%. Мені предлагали, я сказав, 100% ні. Моє, оце інтернет-магазин, оце пасіка, оце там кімнатки чи пакети, оце я там купишуся бля нього, оце моє. А їздить з бочками. Все, я зрозумів. Це... Так. Мені два рази предлагали. Не хочу заготовителем роботи. Ні, кажу, ні. Хоча це і вигідно. Відкрив в Полтаві склад. Ні, це треба цим займатися і цим треба жити. Тому що люба тема буде в тебе двигатися і буде робити тільки тоді, коли ти. От я так розумію, я ж не кажу, що там ти робиш так. Я так розумію, що коли ти туди будеш вкладувати душу і будеш жити цією темою. От тоді буде воно. От тоді воно буде смисл. Чуєш. А так це там зроби те, там те, а може кафешку відкрий. Я казав, жінки, може кафешку відкрий, там може те. І ми це розпилятися будемо. І в ітогі в тебе нічого не буде. І будеш розбитого корита і сидіти, коротше. Чого, а відкрив би кафе, там назвав би якось бій. Я знаю цей бізнес, а зараз тим більше при коронавірусі, це жопа. З кафешками цими, де що це убиток, це. Ні, ну. Коротше, бачиш, якщо ти займаєшся кафешками, то будь добр, вставай і заробляй, ними займайся. А не ти будеш і те робити, ні, і, ну, те, і будеш бігати, як тут. Ти ж поняв, не дані зараз пиляться. Ти займаєшся матками і медом, і пильцою. Займайся ними, тебе нормально виходить, все. Так само і це. А не зараз пиляться, то і все. Так, я розумію. Кажу, як є, може комусь не нравиться там щось, ну це таке діло, розумієш? Я кажу, як є, і як я бачу його, воно так, і воно, в принципі, це воно так і должно бути. Угу. Це так. Так, весело ми посиділи з тобою. Скільки там мене? Я не знаю, скільки времени. Чуєш, ну давай будемо закруглятися. У тебе є привілеї. Якщо хочеш, можеш щось розказати, побажати нашим друзям. Передати привіт? Можеш привіт комусь передати. Та ну що, я, в принципі, канал знають Баскевич Андрій. Я навіть не представився, як звати, треба було представитися. Ну, я думаю... Баскевич Андрій, да. 1986 року народження, проживаю в місті Полтава, маю ютуб-канал, маю інтернет-магазин Баскевич.com.ua, ну, я со скидками. Я думаю, ті мої підписники, вони всі тебе знають. А вони всі одинакові. Ну, ні, ну, я думаю, що може там. Є там якісь люди трошки, а так пересікаються всі практично.
друзі, канал YouTube Андрій Баскевич, і як він тебе зараз? Баскевич Андрій, так? Ну, Андрій на русську написано. Андрій Баскевич, канал. Так що підписуйтесь на його канал, а його ці підписники підписуйтесь на мій канал. Да, Фабро, це ж прізвище моє. Так що якось так. Будемо старатися показувати людям, доносити інформацію, розумієш? Я вважаю, що... Незважаючи на критик. Так. Ну, в наші канали, от я знаю, є канали 3-4, яких ми не показуємо для починаючих інформацій, як матки підсаджувати, як от пакети робити. Як... У нас якась інформація, вона общеобозрівательна йде. Ну, так. Якісь такі, знаєш, там дотації, якісь там поїздки. Я не вважаю така... свій канал як научним і чи повчальним. У мене саме канал, так сказати, можна сказати, розважальний. Я показую... Ось зараз ми стоїмо, да? Просто сидимо і розмовляємо. Тобто це вже як розвага. Якісь екскурсії, якісь поїздки по пасікам. Тобто ми нікого не навчаємо, ми показуємо, тобто висвітлюємо, правильно? Так що, бо є там... Є поучительні канали. Бо є пишуть, там розказують, що там, що ви учите. Та ми не учимо, ми просто показуємо, щоб було веселіше, як то кажуть, жити. В будь-якому випадку, що б ви не дивилися, ви пробуйте на своїх і думайте своєю головою. І нікого, по-перше, слухати нікого не треба, тому що є такі народи, які... Слухати не тільки фільтрувати. І думати головою. У кожного різні умови, різні там по всьому, по погоді, по взятках, по буликах. Тому не може бути так, як у Баскевича, у вас так, так само гарно. Може бути це як у тебе, може бути у мене, в принципі. Ми тут знаходимося, фактично ми рядом. Оце як у величка. Ну, все одно. Ти кажеш рядом, дивись, пасіка твоя від Полтави 100 км в твою сторону, а мою 80. То вже різниця. Погодні умови в нас, кстати, різні. У мене тепліше набагато, чим у тебе. І це вже 200 км. Так що тут... У мене ближче до Кременчуга. Ну, так, в принципі. Тому така інформація, все відкрито, все так показується на каналі. Так, друзі. Кстати, конфлікти, от ти раніше, знаєш, там конфлікти були по Ютубу. Оце якось так уже, знаєш, все це пройшли, оці конфліктні інформації. Були раніше конфлікти. Конфлікти, вони завжди десь щось, хтось не щось часом, не те сказав. Я пам'ятаю, хтось на якомусь каналі там казав, там пінопластом надихався і щось, знаєш, таке. Знаєш, думаю, ти була те, що хочете. Тобто це таке діло. Конфлікти раніше і між блогерами були, там багато, я знаю, тут були. Давай будемо відвертими. Якщо б ми зараз тут зняли відео, як ми з тобою б'ємося, прям тут. Щось таке, почали оце на пересовку, оце було. Переглядів би було немірено, якщо б ми почали. Якусь зробити, постанову зробити, коротше. Так, постанов це все. У нас просто другий контингент. У нас же ж аудиторія, у мене і так само, як і у тебе, аудиторія 95 – це мужики. Це мужики в возрасті, які соображають головою. Це не пацани якісь там, що як ютуби знімають, там, знаєш, у них там таке херню разну знімають. Тут у нас небагато, у нас небагато підписчиків з тобою 100 тисяч зразу. Це колись буде через 10 років. Зараз це ждати. Ні, це можна, але це треба займатися. Це розкруткою, я не знаю, там гроші платити якось. Прислуть табличку, то і що далі? Може, щось буде приємно. Та, звісно, тут хай воно буде 10 тисяч підписчиків, чи 20, чи 30, переглядів побільше. І тоді все. Більше монетизація, друзі, тоді буде і ми останемо мільйонерами. Для мене монетизація. Мені ще прикол, як люди, що кажуть, що вони машини купляють з Ютубу, я не знаю, чесно. Я не буду там казати пальцем, я не знаю, як так може вийти. Дивись. Чесно, я не пойму. Я знаю приблизно, сайт SocialBlade заходиш, тобі показує, який в тебе розчетний доход, заробіток. Все відкрите ж інформація. SocialBlade. Тобто я можу зайти подивитися, скільки він заробляє, а він скільки я заробляю. Приблизно, там плюс-мінус грає, там 5 доларів. Може люди так ще кажуть, що заробили гроші, може там йдуть... З реклами, може. До прикладу, так? З внешньої реклами, так? Так, до прикладу, от я прийшов, кажу, Андрюха, прорекламуй мене, що я продаю пилок, так? Хорошо, ти скажу 1500 гривень. Так ти представ, скільки мені треба за нас обирати по 1500. Може, значить, багато такої реклами. Ні, якщо, звісно, 100 доларів брати 200, то, звісно, так. У нас ж таких немає цін. Ні, просто що люди так думають, там все, вони заробляють кеш на Ютубі, ресторані. Ні, це так, для підтримки, це навіть не для підтримки, а просто, щоб було веселіше. Так, воно якось, якийсь 50-100 доларів зняв, до прикладу. Азарт вже, думаєш, ні за що. Ну, а з другої сторони, давай будемо, ось ти поїхав до Величка, 100 кілометрів, скільки ти не зняв спалив? Він більше спалив на своїй, як їздив, нас возив, то все він спалив. Це ж затрат. Монтірувати треба, я це один час вивожу, 3,5 часа, воно комп'ютер не дуже може, 3,5 часа, 40 минут. У мене ж так само, це ми набалакали з тобою. Лучше вони різать, отак бери, зараз загружай. Ні, так я так загружую, просто. Без заморочень, ми нічого поганого ні на кого не сказали. Так, да. Все. Можемо прощатися, мабуть, правда. Так, побажають друзям нашим що-небудь. Що я вам бажаю, шановні пасічники? Я вам бажаю
будь хороший, гарної ціни, не хворіть. Ну і гарної зимівлі, і успішного наступного сезону. Оце так. Все, друзі. З вами був Андрій Баскевич, Іван Фабро. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, хоча вони в мене закриті. Ну, дякую вам. До нових зустрічей. Пока. Щоб лучше продвигалось відео, ставте лайки. І любіть репости. Ну, лайки можете ставити не мені. Лайки можете поставити Андрію за його відверту розповідь. Та, трошки, все, Андрюха, все, давай. Все, пока. Спасибо.